Бельгійські транспортники відмовилися працювати. В країні оголосили страйк профспілок залізниці. На добу паралізоване як місцеве, так і міжнародне сполучення. Потяги на території всієї держави зупинилися рівно о 10-й вечора за місцевим часом. Профспілки попередили, що жодних альтернативних транспортних засобів запускати не будуть. Пасажири, які купили квитки на скасовані через страйк потяги, зокрема і на експреси, що сполучають Бельгію з Лондоном та Парижем, зможуть отримати гроші назад або обміняти квиток на іншу дату. Профспілки вимагають переглянути реформи в галузі. Зокрема, йдеться про перерозподіл управління залізничним господарством Бельгії, яке ініціював міністр у справах транспорту Поль Манет. Працівники побоюються, що після того, як залізницею керуватимуть не три незалежні структури, а дві, відбудуться масові скорочення. Ситуація доволі неоднозначна. Зараз йдеться про безпеку працівників та пасажирів. Ініційовані зміни в секторі призведуть до краху процесу координації в ньому. Якщо це станеться, на залізниці буде хаос.